Всім привіт, а тебе? Часник 12:30, молодий 11:50. Яблука другої категорії 4,95. Яблука ось такі 15,90 фасовані. Яблука гала по 12,95. Яблука Айда Ред 12,95. Ред Принц 16,95. Грейпфрут 33,95. Памело 49,95. Гранат 13. Помідорки коктейльні по 85,95. Банани. Сорок п'ять дев'яносто п'ять, авокадо 15, кокос 26, помело 49, лимон 47, грейпфрут 33,95. Морква 23,95. Груша другий гатунок 28,95. Ківі 56,59. Корінь імбиря 86. Картопля по 7,95. І по 19. Цибуля. Буряк 26, картопля рання 44, огірки 59. Наш сік, новинка, велика упаковка 43. Ось такий сік Джафа по 49. Новинка. І великий наш сік вишня 43,50. Новинка, ось такий напій Бон Буасон Лимон 29,40. Ось такі макарони Реджія 38, Дероні 30. Ось такі Реджія по 38,40. Так, ось такі свеоління 23-22 гривні. Ось для паста 24. Ось такі спагетті 23,34. Спагетті цільнозернові 30 гривень 90 копійок. Ще ось такі макарони 42 гривні 53. Ще реджія ось такі 34,30. Спагетті 34,60. Хамон по акції 100 гривень. Ось такі помідори новинка реджія. Томати цілі 28,90. Новинка чай Lloyd Green Tea 20,60. По акції чай імбирний ранок 22 гривні 90 копійок. Ще ось такі чаї м'ята і ромашка по 10 і 10,20. Новинка консерви кілька 30,60. І ось такі новинки сардини. Ще шпроти. Теж новинка. Ось така риба лящ, рибниця 24,65. Новинка цукерки ось такі 15,34. Сметана 37,30 новинка. Морозиво новинка теж. Шоколадне і біле по 8,93 ведмеді. Казка. Пельмені м'ясні, біла береза, 132 гривні 50 копійок.
Ось таке морозиво, три ведмеді, малюкам, зебра. Хрещатик, пломбір, 4 штуки в упаковці. І ось такі АТБ руч, 6 порцій. 86,30 і 101 гривня 90 копійок. Ціни на сири. Так, це нагетси 80 і котлети 44 заморожені. Ось такі цукерки світить 113. Такі бельгійські 67. Своя лінія вишня в шоколаді. 45 гривень 50 копійок. Мілка ось такі 57,60. Новинка злагода вишня, глазурований сирочок і карамель. Солона карамель. 10,20 і 8,90. Ось такі вафлі по скидці. Морозова новинка плодово-ягідне. Двадцять шістдесят і 18,50. Ось таке. Сангрія. Бринза 43,20. Фагель для душа 28, мило 43. Новинка освіжувачі повітря по 36. Новинка крем. Дитячий 25,80, Савекс ось такий 28,29, новинка Фері і ще якісь моющі. Новинка шампунь Шаума 67,50. Ось такі вологі серветки 26,40, 56,90. Нові зубні пасти. Блендамет акварель. Нове мило 40,90. І ось таке мило 30 і 36,50. Новий шампунь Еколінія 47,30.